сміятись хочеться. У-ху-ху! Ні. Хе-хе-хе! О! Хо-хо-хо! Хто це сказав? Я кажу, що через поліські ліси і фермерські поля, через волинські терикони, схожі на гори, і широкі світязькі водні простори, з півночі далекої, не з Камінь-Каширщини чи Ратнівщини, а аж з Любешівщини до вас добрався і під прогом ледь не забув, чого я, власне, до вас ішов. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Ні-ні, сам згадав. Або знаєте чому? Або тому, що регулярний секс найбільше сприяє покращенню пам'яті. Так що я згадав, що йшов ото до вас, мої любі, привітати з новим 2017 роком. Я і моя команда молода. Що ти робимо? Важливе. Жартую, звісно, з новим 2022 роком блакитного тигра. І пригадати минулий, дай Бог пам'яті, 2021 рік білого бика. Патріотично налаштовану аудиторію попрошу не надто на мене ображатися, що я сьогодні в образі Діда Мороза, а не Святого Миколая. Все-таки до Діда мені значно ближче, аніж до Святого. Та й звуть мене не Микола, а отморожу щось систематично. Більше того, системно. Я точно. Ну, якщо з образом визначитись вдалося легко і невимушено, то от над форматом довелось трохи поміркувати. Не треба скігліти. Були навіть спроби сплагіатити у класиків. Справді, спочатку було думав типу з онучкою та домашньою тваринкою, але олень у студію йти не захотів, а Снігурочка часу немає. Так, думав разом з дружиною взяти і привітати, але у неї святкові клопоти та й Снігурочка, зрештою, яка часу немає. Хотів навіть дрібноту малу і милу покликати, типу, безпрограшний варіант, але ельфи та гноми відмовились, бо можливі натяки на лихослів'я та навіть просочення до ефіру обсценної лексики, а для їхніх вразливих душ то занадто. Тому в ефірі я, моя програма, і знову я, Дід Мороз, а також 12 номінантів минулого 2021 року, від діянь яких багатьом матюкатись хотілося. Чому 12? Та тому, що новий рік о 12-й починається, тому що 12 місяців у році, та й не в останню чергу, тому що 12-й канал. Поїхали! Не знаю, чи помітили ви, якщо так, молодці, якщо ні, нагадаю, 1 січня 2022 року – субота, а поганий рік не може починатись із суботи. Железна логіка. Так і я відкриваю список лауреатів програми номінацією «Кохання року». Пам'ятаєте, раніше у дитячих садочках у кожної дитинки на шафці були різні малюнки, щоб можна було легко відрізнити свою шафку від чужої. Часто ці малюнки мали пророчий вплив на майбутнє дитинки. Ну от був на шафці хлопчика лікар Айболит намальований, і згодом хлопчина ставав хірургом, терапевтом чи там хоча б ветеринаром. Ветеринарем. Була у дівчинки на шафці доярка намальована, і можна було не сумніватися, що дівчинка згодом вдало вийде заміж і займатиметься винятково саморозвитком. Так от виникла у мене підозра, що у нашого героя на шафці були гриби намальовані. Прошу дуже, коричневатий відтінок. Оце є саме настоящий псилоцибіновий гриб з так званим пупсиком. Саме такі. Коротко, у Луцьку 22-річний хлопець посварився з дівчиною та замінував ціле місто, і про це він повідомив правоохоронців. Більше того, мінер заявив, що у селі Тростянка Рожишинського району взято у заручники трьох дівчат. Ну, типа. Що цікаво, інформатор здав своє місце перебування, і 22-річного громадянина оперативники оперативно знайшли під дією наркотичних речовин. У сенсі, не оперативники під дією наркотичних речовин, а отой, мінер, невдаха. Згодом хлопчину попустило, і він визнав, що нічого не мінував, нікого в заручники не брав, а все це вигадав, бо посварився зі своєю коханою. Юний друже, з висоти прожитих літ хочу застерегти тебе від подібних вчинків на майбутнє. Якби я після кожної сварки з кожною потенційною Снігурочкою мінував місто, то не те, що мін, міст не вистачило б. Це буває, це скоро пройде. Це буває. Тому наразі пропозиція від правоохоронців, яких на вуха поставив. Наступного разу, коли з коханою посваришся і під впливом дурману знову надумаєш щось мінувати,
Так і бути, мінуй. Але винятково власними мінами і винятково власні сподні. Перемога у номінації «Кохання року» і бонусом у категорії «Грибник року». Новий рік, друзі, схожий на марафон. Тут мало підготуватись до старту, тут важливо розподілити сили на всю дистанцію. Але саме старт майже місячного марафону для наступного героя став підставою для номінації «Скотиняки року». Ай, скотиняка, герой! Чоловік просто встав і пішов, по-англійськи, не прощаючись. Стартанув із будівлі Луцького міськрайонного суду. До слова, громадянин був не працівником суду, не поліцейським, а підсудним. На самому засіданні йому якраз і змінили запобіжний захід із домашнього арешту на тримання під вартою. Але підсудний, до слова, серйозний такий рецидивіст, після рішення суду просто встав і вийшов у невідомому для правоохоронців напрямку. Таке враження, що він почув: «Встань і йди!» Чи може... «Вийди отсюда, розбійно ти! Бо хочу...» Коротше, не суть. Важливо, що він просто встав і пішов. Де була поліція? Де була судова охорона? Конвой там якийсь чи що, запитаєте ви? А не знаю, відповім вам я. І ніхто не знає, бо поліція стрілки на судову охорону перевела, а судова охорона, аки Понтій Пілат, руки умила. Ой, тепленька пішла. А потім подумали і суддів крайніми зробили, мовляв, не попередили правоохоронців та судову охорону про зміну запобіжного заходу, тому підсудний зміг залишити приміщення. І потім, що здесь такого? Вон чоловік видний, свободний. Як казала одна вчителька української мови, в общем, ви пойняли. Крайніх не знайшли, а неодноразово судимий більше місяця на волі гуляв і тихенько над тим бардаком сміявся. А може і голосно ржав. Його таки піймали, але через оте безладдя і намагання кожного будь-яким чином викрутитись та уникнути відповідальності, перекласти вину на інших, номінація «Скотиняки року». А хто у ній? Втікач, поліція чи судова охорона, чи всі разом? Вирішуйте самі. Задовбали, скотиня. Якось пригадую один хлопчик, син викладача філфаку ВНУ і вчительки української літератури, розповідаючи дідусю Морозу віршики, новорічний ранок перетворив на новорічний день, а потім і на новорічний вечір. Коли хлопчик закінчив, зал синхронно, дружно видихнув. Номінація філологічна. Буква року. Цілком ймовірно, що для багатьох буквою року стала буква Х, бо рік хороший був, а може й Б, бо оте все благополуччя вже підзабуватись стало, тому може і буква П. Але буквою року абсолютно заслужено стає буква Є. Скажи мені, милий ребенок. Які слова на букву Є пригадати можете? Що, задумались? Ладно, поможу. Люди, віруючі Євангелія, Євхаристію чи єпископів, єретиків різних пригадали. Мандрівники, фінансово підковані Єгипет і Європу. Полішуки, зоологи, Єхидну, Єщірку і якесь Єгніє. Можливо, знайшлися і такі, які одразу випалили там Єпан або Єб*** твою наліво. Фу, як некультурно. Але переконаний, що у більшості таки в голові закрутилось... Єхай! Єхай нахуй! Та ну, є підтримка. Так-так, завдяки отій є підтримці нежданно-негадано. Як грім серед ясного неба, як сніг на голову звалилась на вакцинованих українців Вовина тища. Як завжди, не всі тим задоволені були. Насамперед, невакциновані обурювалися черговою дискримінацією. Але і окремі щеплені, які заради тої тисячі вакцинувались, ошелешені були новиною, що погуляти на ті гроші максимум у музеї чи театрі можна буде. Живуть же люди. Влюбляються. Ходять в театри. Та найбільше українці є тисячу на книги тратять. Звісно ж, деякі підприємливі елементи одразу ті книги продають трохи дешевше, але більшість таки, я впевнений, залишать собі і, можливо, навіть читатимуть. Головне, що є, є підтримка, що є, є тисяча, що є, є буква року. Перед Новим роком Горохівський театр опери та балету представив мюзикл «Чарівна палиця Діда Мороза». Так от ви які. Чародії, ізобретателі волшебної палочки. На превеликий сум дорослої частини глядачів спектакль дитячий виявився, а от з приводу потрапляння Горохівщини у номінацію «Регіон року» можна і порадіти. Найчастіше якось в об'єктив обласний центр потрапляє, а периферія лишається незаслужено обділеною увагою. І це неправильно. Ну не гоже провінції бути в мінорі, бо там же є
свої мажори. Створює проблеми не лише собі, а й близьким, нині говорити важко. А вирушаємо на Горохівщину. Ми несем тобі спів, рідний наш Горохів, рідне місто моєї Волині. Є, значить, у Мар'янівці лоботряс, який має статус місцевого мажора і у стані ейфорії ламав двері, перевертав лавки і на додачу зірвав державний прапор біля залізничного вокзалу у селищі. І спрашується, зачем? Тато ж його колись у рідному селищі футболом опікувався і біля стадіону арбітрам на згадку пам'ятник Віслюку і Козлу поставив та підписав «Не будь ні в житті, ні на футбольному полі». То тепер можна ото взяти за традицію щодня з сином до того білборда ходити. А ще Горохівщиною, до речі, привид свині блукає. Місцева пані заявила поліцейським, що у неї подруга вкрала пів свині, поки вона ходила за сином у школу. У правоохоронців купа стратегічно важливих питань виникла. Чи то подруга така крепка, що пів свині винести подужала, чи якого ж розміру та свиня, якщо навіть жінка змогла 50% скотеняки з собою забрати. А якого розміру? Почти свиню. Однак світло на ситуацію пролив якраз благовірний, так би мовити, постраждалої. Як з'ясувалось, ніякої свині ніхто не крав, а пані телефонувала не тільки до поліцейських, а й до нього. Причому у стані аватара і, на секундочку, сусідньої області. Я набираю. Тому через мажора і через алкомандрівницю, яка привид свині шукала, Горохівщина безальтернативно перемагає у номінації «Регіон року». Да, это от души. Замечательно. Достойно восхищения. Нещодавно листи перебирав від діток, і один мене зацікавив. Значить, пише хлопчик Вова, 43 рочки, запитує, чи може він вважатися Дідом Морозом, якщо на нього працюють одні олені. Думаю, може. Якісь олені, олені, не бриті і не голені. Номінація «Олені року» їде в славне селище Торчин до місцевих ромів. Говорят мы пяки буки, как выносит нас земля. Там чорняві автохтони під шафе посеред центру містечка віддухопелили військовослужбовця. Побили, бо так захотілося. Військові та активісти чотирьох лобуряк присоромили так, що ті аж на колінця стали і вибачення просили. Але вже наступного тижня торчинські аборигени знову відзначились. Дівчині, яка навчається у військовому ліцеї, теж прилетіло чи то від ромчиків, чи то від їхньої мами. Ну йоб твой, мені вже стидно. Колько можна вже ділати це все? Тому заслужено. Номінація «Олені року» і щирі сподівання, що у новому 2022-му таких інцидентів не буде. Не ми почали цю війну. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати. Чому люди люблять Новий рік? Бо навіть якщо слово, ну, для прикладу, триндець викласти гірляндою, все одно буде святково і радісно. Святково і радісно, оголошую чергову номінацію «Мер року». Пам'ятаєте, у древньому совітському новорічному фільмі про іронію долі була вулиця будівельників? Третя вулиця, строїтелі, 25, квартира 12. Не пам'ятаєте? Ну, і хрін з нею, з тою третьою вулицею будівельників. Просто там однакові вулиці були у двох містах, і через це плутанина вийшла. Так от, схожих на вулицю деревообробну у Ківерцях, я впевнений, на наших теренах до холєри. Тобто, ну, теж ремонту потребують. Да не согласен я. Ну, може і не до холєри, але вистачає. А от у Ківерцях вона, деревообробна, єдина і неповторна. Така от ситуація. Класична. Люди бідкаються, а влада розводить руками. До чого тут мер, запитаєте ви? От, потихеньку підходимо до розуміння ситуації з номінантом. Навесні, значить, коли люди журналістів покликали, казав наступне. Однозначно, вулицю Деревообробника в цьому році закриємо повністю асфальтним покриттям. Однозначно, не гірляндами, асфальтним покриттям. Але не пройшло й півроку, а Олександр, хай йому Грець Миколайович, до журналістів зовсім по-іншому говорити став. Якщо за допомогою журналістів, то її не буде. Розумієте, да? Тому що журналісти не можуть ні на що впливати. Серйозно? Це не серйозно. Олександре Миколайовичу, ну не солідно. Кажіть людям чесно, що і коли. А ще будьте якось толерантнішим чи шоу то з тими журналістами. Бо як почнуть вам доводити, що вони можуть таки на щось впливати, то, ймовірно, гикатись ще довго буде.
А поки номінація «Мер року» і місцеві жарти, що принаймні коронавірус до них не дійде, бо дорога не дійшла і вірус не дійде. Я запропонував, ото було колегам, придбати товари до нового року зі знижкою. Цілий прайс-лист новорічних аксесуарів підготував. Позиція «Дід Мороз із палицею 25 сантиметрів» викликала справді живий, непідробний інтерес у жіночого персоналу. Мені цікаво. Колектив, у якому по-справжньому турбуються про жінок, перемагає у номінації «Сільрада року». У кабінеті чиновника Підгайцівської сільської ради, поки він був ближче до людей, так би мовити, працювала його невістка, яка протягом кількох років надавала там послуги із манікюру та, прости господи, педикюру. Досвід з манікюрним салоном на території сільради раджу не забувати, а розширяти і вдосконалювати. Я би навіть на кабінетик БДСМ забахнувся. А чому би ні? Робиш мало, а говориш багато і не по ділу, а кляпчик тобі в ротик. Неякісно виконуєш посадові обов'язки, а батіжком тобі по дубці. Ну, а якщо вже дійшло до того, що ти гроші громади транжириш, то прапор тобі руки і діл до, як то кажуть, добру путь у новому році. Підгайці, сільрада року. Хай вам щастить і будьте здорові. А одна дівчинка у новорічну ніч поділилася своєю мрією з Дідом Морозом, і Дід Мороз відповів їй, що теж мріє так спробувати. Так, як зробив герой наступної номінації, краще робити не пробувати. Бо у нас на часі ремонт року. Значить, вирішив чоловік із двокімнатної квартири на 9-му поверсі 9-ї поверхівки у Луцьку зробити однокімнатну квартиру-студію. Взяв і зніс зайві для квартири-студії стіни. Аж дивиться, херня виходить. Після того, як я побачив це все, то я думав, що робити. Тріщини по стінах пішли, дах і підлога просіли, і замість однієї квартири-студії може цілий будинок опен-ейром стати. Хто так строїть? Хто так строїть, а? Знаєте, як в українській лайці про таких кажуть? Встрався, та й то криво. Сидить тепер бідака у тій квартирі, і щоб будинок не завалився, навіть пукнути боїться. Перемога у номінації «Ремонт року». Якось один чоловік вирішив зробити сюрприз дружині. Під Новий рік одягнувся Діду Морозом, прийшов. Дружина відчинила двері, а він зі словами «Ну, йди ж до мене, моя Люба!» З порога почав її обіймати, цілувати, заніс в спальню, роздягнув, скидає свій одяг, знімає бороду, а дружина така «А, то ти...» Що ділиться? Можливо, не всі зрозуміли, але далі у нас номінація «Метаморфоза року». Схоже, у 2021-му у міського голови Луцька, який довгий час діяв методом пряника, разом із терпінням пряники закінчились, і мер дістав батіжка. Бо окремі кадри замість працювати... Ударення разне, смисл один і той же. Оргвисновки не забарились. Хтось обійшовся доганою, а хтось, хто повністю працював за схемою зміни наголосів, поринув у вільне безробітне плавання. Донченка Богдана Михайловича ми звільняємо з роботи. А ще Ігор Поліщук у районі Старого міста вкладання асфальту у сніг помітив. Ну, для лучан ніби і звична процедура, а от мер дав волю емоціям. Мовляв, хрін тому підряднику, а не гроші за таку роботу. Більше того, все переробити власним коштом наказав і ще й штраф на 200 тисяч пообіцяв виставити. А ще за неякісне прибирання снігу на дорогах штрафанув на 25 тисяч директора Луцькспецкомунтрансу і на 15 тисяч директора департаменту ЖКГ. Коротше, розійшовся не на жарт. Я вам покажу кущину мать! Хтось каже... Молодець, взявся за тих дармоїдів. Хтось каже, о, освоївся, пір'я вбрався. А ми кажемо, метаморфоза року. Коли одному мужчині стукнуло 40, він нарешті зрозумів, ну не може один Дід Мороз привітати всіх і кожного. Це просто дитячі казки. Насправді, Дідів Морозів декілька. З таким висновком підходимо до чергової номінації «Простак року». Таких в народі ще називають лохами, фофанами, вахлаками, дятлами тощо. І мушу визнати, багато такими елементами земля волинська. Настільки, що здається, ніби насправді не реклама, а лох рушій торгівлі. Ти знаєш, чому це називається лохотрон? Почому? Та тому, що ти лох.
І впевнено, випередивши всіх конкурентів, переможцем став не якийсь пересічний, а простак незвичайний. Нічого не розумію. Знаєш, це поясню. 19-річний пацаненок купив липове водійське посвідчення в інтернеті за 4 тисячі гривень, отримав його на пошті і взявся ждати появи свіжопридбаних прав у дії. Ждав-ждав і не дочекався. What the fuck is this? I don't know. А я знаю, бо шахраї доступ до поліграфії мають, а до реєстру посвідчень – ні. І знаєте, що він собі вирішив? А в житті не повірите. Хлопець подзвонив на 102, щоб повідомити правоохоронцям, що куплені в інтернеті права не відображаються в дії. От. Його треба в поліклініку здати для опитів. А поліція що? А приїхала, переконалась, що документ підроблений, поржала. Но это не точно. Відкрила проти шукача справедливості кримінал і поїхала собі далі. Я попереджав, що незвичайний. Більше того, казковий у нас простак року. Знаю, що серед працюючого люду є у Діда Мороза купа заздрісників, мовляв, мені б таку роботу доба через 364. А серед освітян, мабуть, багато хто заздрить нашій наступній героїні, яка через свій вчинок швидше за все втратить роботу, але вже отримала перемогу у категорії «Вчитель року». Вчителько моя. Був ще варіант рибалка року, бо перепусткою до перемоги пані учительці став лящ, якого вона дала учневі. Ладно, нічого там страшного не сталося. Ну дала ляща, ну за вухо трохи посовала, але ж до свадьби заживе. Примітно, що батько учня ніяких претензій не має, бо каже, знаючи свою дитину, я не можу висувати претензії до вчителя. Але колесо завертілося, і вчительку з більш ніж 30-річним стажем швидше за все будуть звільняти. Поліцейські внесли за цим фактом відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 126 Кримінального кодексу України. Подальша перевірка триває. Я не виправдовую такі методи навчання, однак зі 100% впевненістю можу сказати, що педагогиню спровокували. Оце це я його і люблю. Не піддався на провокацію. Вона не стрималась, так, але один раз не міс Донбас. Та ладно, один раз не підара. Погоджуюсь, так теж кажуть, і сподіваюсь, що доленосне порозуміння таки віднайдуть. А потрапляння у номінацію «Вчитель року» у програмі «Матюкатись хочеться» стане добрим уроком на майбутнє. Я тут недавно одному мужчині взявся доводити, що новий рік – час змінювати життя на краще. Ну, здається, переконав. Принаймні, маску на нову замінити він пообіцяв. Ой, з тими масками, обмеженнями та купою інших непростих речей треба визнати, рік непростим був. Але лишилися люди, які з надією дивляться у майбутнє. Тому номінація «Оптиміст року» на завершення. Попрошу внимання, зробіть, пожалуйста, умні лица. Чи помічали ви, любі друзі, що життя наше сповнене парадоксів? От дивіться, от чим менше грошей, тим частіше їх доводиться рахувати. Парадокс. Ох, ці сказочки! Чим більше сиру, тим більше дірок. Але чим більше дірок, тим менше сиру. Парадокс, але алкоголь у малих дозах спричиняє купівлю великих доз алкоголю. Малова, я говорю, малавата буде! Парадокс, але інколи у старших людей значно більше життєвої сили, натхнення та енергії, аніж у представників молодого покоління. Ой, не про нього зараз. Є, значить, на Торійщині, що на Волинщині, що в Українщині, село Купичів, і живе там баба Анна, якій минулоріч стукнуло 99. Тримає гусей, має купу городини і щороку з власного винограду вино робить. Заправляємо цукром і вино робимо. А сторіччя планує так відсвяткувати, щоб аж у колишньому райцентрі чули. Об'язательно! І є у бабці секрет довголіття. Запам'ятовуйте, а краще записуйте. Знаєте, що треба робити? Бути терпливому, робочому. Нікого не ображати. Нікого не ображати. Не треба ні старших, ні менших, ні середніх. І батьків, і сім'ю свою, і чужих сусідів любити. Я всіх люблю. Баба Анна – беззаперечний оптиміст року. Незважаючи на обставини, щиро зичу всім лишатись оптимістами. Від усього гарячого дідморозівського серця бажаю вам бути цьогоріч щасливими, здоровими та коханими. Вікна у новорічну ніч відкривати не рекомендую. Холодно, а от душі
Варто, аби пустити у своє життя дива, достаток та благополуччя. Нехай кожен знайде під ялинкою, якщо не вірного друга чи справжнє кохання, то принаймні подарунок у вигляді гарного настрою та щирих веселощів. Бажаю продовжувати вірити у казку та чудеса, бо іншого виходу у нас, здається, немає. Хай успіх буде незмінним супутником у новому році, а кожен день зігріває добрими словами, тішить щирими усмішками, грає відтінками найяскравіших фарб. З новим роком!